Це перша волонтерська поїздка на схід Барбарів Миколи та Андрія. Хлопці приїхали до захисників, аби зробити те, що найкраще вміють. Можна перейняти, але так, щоб не дуже, бо як відрощує саме на тесто. Військові власними силами облаштовують у фронтових умовах перукарні, де стрижуть один одного найчастіше налисо. Утім, кажуть, не відмовились від звичних перукарських послуг, як до війни. Тож перукарям з Тернополя зраділи. В госпіталі ось якраз там була дуже велика потреба постригтись і постригтись добре, тому що людина там собі, вона каже, вона на реабілітації, або навіть банально медики, вони бойові медики, тобто вони виїжджають, але тобто, коли вони базуються там, вони ну просто між собою ходять, вони хочуть добре виглядати. У них командир прийшов, він постригся в якоїсь місцевій перукарні, у нього був просто усолерець. Це отак. Ну. Микола – переселенець із Маріуполя. У Тернополі хлопець живе більше року. У рідні краї, на Донеччину, барбер повертався вперше з моменту евакуації. Донеччина неймовірне життя. Да. От, тобто я відчув, наскільки сильно я тут існую, а там прям живу. Там інші цінності життя, інші поняття в хлопців. Волонтерське відрядження на схід тривало 5 днів. За цей час хлопці підстригли близько 60 військових. Барбери також взяли участь в ініціативі волонтера Ярослава Яхотіна «Коробочки для військових». Хлопці привезли захисникам чимало пакунків до Дня Святого Миколая і закликають до доброї справи усіх небайдужих. В коробочку просто люди вкладають, мовно кажучи, себе. Вони вкладають те, що вони хочуть передати просто військовим. Зачасту це енергетики, зараз зима наступила, це антигрипозне. Тобто, ну, ліки, мовно кажучи, від звичайної простуди, від кашлю, від такого всього. Після того, як сформували пакунок з усім необхідним, шукайте Ярослава Яхотіна в Інстаграм. Волонтер самостійно усе відправить захисникам та захисницям на фронт.